Вперше у Тячеві за сприяння міської влади відбувся чемпіонат України зі змішаних бойових мистецтв за версією UFMMA, в якому взяло участь близько 200 бійців із 15 областей України та із-за кордону – Словаччини. Серед українських областей – учасниць – Закарпатська, Тернопільська, Івано-Франківська, Київська, Одеська, Рівненська. Відкритий чемпіонат України по UFMMA. UFMMA працюють діти з 10 років до 18, 18 старше. По олімпійській системі. На виліт. Програв виліт. По категоріях, виходить, б'ються між собою 10-11, 12-13, 14-15, 16-17. 18+, то вже йде друга категорія, більш як опитніше. Ну, старші, доросліші, їх ніхто не буде пускати з дітьми. Основная цель наших соревнований – это дать возможность любителям, спортсменам, которые не выступают на профессиональном ринге, попробовать свои возможности в равных условиях. Для Андрія Зрівного це перші змагання. У поєдинку переміг суперник, однак юнак не засмучується. Навпаки, готовий до розвитку у цьому виді спорту. Я займаюся футболом, баскетболом любив. Це не моє. Рішив піти сюди на бойові мистецтва. І трошки хотів виступити. А так тут сильно, я хочу завоювати і стати чемпіоном. Але до цього ще довга є дорога. Але будемо тренуватися, будемо вигравати. Іди до того, буду досягати своєї мечти. Аділ, уродженець Азербайджану, змішаними бойовими мистецтвами займається ще із 5 років. Спортсмену 19. На чемпіонаті змагався у віковій категорії 18+. Достойно витримав усі три раунди і здобув перемогу у поєдинку. Дуже сильні спортсмени, гарний вид спорту, який розвиває характер, волю до перемоги. Я хочу передати великий привіт моєму тренеру Якименко Володимиру Січчу за те, що він мене тренував, підтримував, батькам, всім друзям. Дуже гарний суперник, тим паче лівша, дуже незручний, але слава Всевишньому, я отримав перемогу. А 12-річний Даніїл 7 років у спорті. Багато тренується і на змаганнях викладається наповну. Однак на чемпіонаті такого рівня хлопець вперше. Своє майбутнє також пов'язує із бойовими мистецтвами. Це було дуже важко. Я в першому бою думав, що програв. Думав, що буде ще один бій, четвертий. Але повезло. Бій він мене переігрував, але в третьому раунді я в ударки його перебив ловкіками і двоєчками забив його. Судді спостерігали за поєдинками, аби не було жодних порушень ні на майданчиках, ані в клітці. Переможці визначали за певними критеріями та правилами. Есть определенные правила, по которым оценивается каждый поединок. То есть судьи оценивают боковые, нанесенные технические удары ногами, руками, коленями в корпус, проведенные бросковые техники, болевые, удушающие приемы. По сумме трех раундов потом выносится вердикт об определении победителя. Если в течение трех раундов кто-то закончит поединок досрочно, то есть либо ударом, либо броском, либо заставит своего соперника сдаться, значит это чистая победа и спортсмен победил, проходит дальше соревнования. У фіналі зустрілися вже кращі бійці. Усі бої були запеклими, видовищними та безкомпромісними. До складу збірної команди Закарпаття увійшло 54 спортсмени. Загалом збірна здобула 11 перших місць, 9 других і 5 третіх. Відтак у результаті посіла перше командне місце. Власне, наступного дня бої відбулися вже серед професіоналів. Бійці боролися за титул чемпіона України за версією раунд WWFC. UFMMA – це аматорська, і WWFC – це, виходить, як професійна ліга. Чемпіоном України та володарем поясу раут WWFC став киянин Тимур Рагімов. Він має нагоду поборотися за звання чемпіона світу вже на початку літа у Києві.